Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Однією з проблем Збройних сил України є офіцери. Кадрові офіцери майже всі вибиті, а зараз офіцерський склад на 90% складається з піджаків. Так колись в радянські часи називали офіцерів з військовою кафедрою, які виховувались в вузах. Часто густо навіть не служили в строкову службу в армії. І, на превеликий жаль, більшість з них навіть не вміє читати карту. Проблема у нас. Офіцерський склад. Тим більше на нулі офіцерів практично немає. Ну, кажуть, це по стандартам НАТО. На нулі, на передовій, в окопі офіцер не повинен бути. Там командує сержант. А скільки у нас з 92-го року, 1992 року по 2022 року наші вузи випустили офіцерів запасу на військових кафедрах? 3 мільйони. 3 мільйони офіцерів запасу. Де вони? Куди вони поділися? Хто відповість? Ну, напевно, територіальні центри комплектування, напевно, військомати. Напевно, керівництво вищих вузів, яке штампувало офіцерів запасу. Напевно, Міністерство оборони, де є списки 3 мільйонів офіцерів запасу, які просто кудись здиміли. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.